Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, у цій порі новини для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Чорний день для рятувальників. Сьогодні ДСНСники Дніпропетровщини не відзначали професійне свято, а прощалися з Дарією Гречищевою, прес-секретаркою Служби порятунку області, яка загинула під час вибуху авто 15 вересня. Найскладніші операції руками провідних закордонних лікарів. У Дніпрі американські хірурги безкоштовно прооперували 30 українських дітей з вродженими вадами кінцівок та опіковими травмами. Здогороджувальними стовпчиками, тактильною плиткою та урнами-відбійниками у Дніпрі продовжують встановлювати нові зупинкові комплекси. І про це та інше більш детально. Чорний день для рятувальників. У Дніпрі попрощалися з Дарією Гречищевою, прес-секретаркою Служби порятунку Дніпропетровщини. Траурна церемонія пройшла у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Даша загинула 15 вересня. Вранці того дня на проспекті Богдана Хмельницького вибухнула машина, у якій разом з дівчиною знаходився інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак. Рідні, друзі, колеги, усі, хто прийшов провести дівчину в останню путь, згадують її як сонячну та життєрадісну професіонала своєї справи. Біля стін храма зібрали сотні людей, аби провести в останню путь загиблу доньку, колегу, подругу та просто людину з великим серцем. Днями життя Дар'ї Гречищевої обірвалось у трагедії, яка сколихнула Дніпро. Одним із перших, хто дізнався про сумну звістку, стали колеги Даші, з якими дівчина працювала пліч-опліч майже 8 років. Дар'я була живчиком, я так їй скажу, такі джерела енергії. То жодного дня без нової ідеї. Завдяки їй, наша служба ми піднялися рахунок до таких висот і в нас в регіоні, та й в цілому по Україні. І той високий відсоток довіри, який зараз бережає громадян нашій службі, ці дні є і заслуга. Не стримують сліз колеги Даші з управління патрульної поліції. Кажуть, і досі не можуть повірити в те, що її більше немає. Дуже важко казати про Дарю зараз в минулому часі, бо це треба часу прийняти. Місний захід, прес-конференція, але важко повірити, що ми там вже не зустрінемось і взагалі не буде можливості побачити цього сяючого обличчя. Завжди була усміхнена, позитивна. Я ніколи не бачила, що вона якось сумувала, заряджала свою енергію. Надихала своїм професіоналізмом та жагою до життя Даша і усю журналістську спільноту міста і області. Сьогодні медійники прийшли попрощатися з колегою. Для багатьох дівчина стала справжнім товаришем та надійною підтримкою. Даша була на зв'язку 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Тобто будь-якої миті, навіть глухої ночі, можна було уточнити в неї інформацію, дізнатися оперативне зведення. І мене особисто завжди вражало, як вона людяно ставилася і до тих осіб, яким служба допомагала, і, власне, до рятувальників. Вшанувати пам'ять Даші прийшли пересічні дніпряни, які не знали її особисто, але і їхня душа були через втрату. Сьогодні день прощання, я вирішив прийти і попрощатися з своєю молодою жінкою, тому що надзвичайно шкода. Вона була в обороні України і так от загинула не на фронті, а в мирному місті, і тому дуже сумно і боляче. Сотні рятувальників з різних областей, колеги, рідні і друзі. Місця у храмі для всіх бажаючих провести Дар'ю Гречищеву в останню путь не вистачило. Більшість стояла всю службу на вулиці. Працювала Даша із загоном швидкого реагування Товариства Червоного Хреста. Для всієї команди, кажуть, смерть Даші перекрила кисень, адже більшість заходів проходила завдяки співпраці з нею. Дуже багато було веселих, цікавих моментів. Даша була ініціатором різних учень, в тому числі спасіння на воді. Ситуації, з яких можна вспоминати і веселитися довго, так як ми спасателі, чуть не утопили спасателя, прив'язав його до спінального щиту. Пытались отрабатывать спасение на воде.
Ніколи не здаватися. Таким було кредо Дарії Гречищевої. І з цим гаслом дівчина крокувала по життю. А робота у лавах рятувальників стала її сенсом. Про це в одному з останніх своїх інтерв'ю вона розказала нашій журналістці. І не могла приховати в очах вогню професійної пристрасті. Нафту ми розшукували. Я закінчила за цим фахом аспірантуру. І я, звісно, не думала, що буду працювати в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Проте так склалася доля, і я дуже рада цьому. Тому що я прийшла, як кажуть, з вулиці в цю службу і сподіваюся, що я залишусь надовго, бо це для мене найкраща робота зараз у світі. Я нею палаю. За місяць у Даші мав бути день народження. Їй би виповнилось 36. Поховали Дашу Гречищеву в Нікополі, звідки вона родом, де мешкають її мати і бабуся. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Володимир Туркулець та Олександр Вернегоров. Open News, телеканал «Відкритий». Служба безпеки України за фактом вибуху автівки у Дніпрі, у результаті чого загинули Дар'я Гречищева та Олексій Кавлак, відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». І зараз представники СБУ звертаються по допомогу до свідків трагедії. Цитую. Всім, кому відома будь-яка інформація, що може допомогти правоохоронцям у розкритті цього злочину, хто перебував поряд з місцем події в момент вибуху, зафільмував або помітив будь-яких підозрілих осіб до моменту вибуху, звертайтеся за телефоном спеціальної гарячої лінії 056 744 85 19. Кожному, хто надасть свідчення, СБУ гарантує конфіденційність та безпеку. У Павлограді пройшло виїзне засідання Координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх у Дніпропетровській області. Це третя нарада після Нікополя та Новомосковська, де піднімаються питання об'єднання всіх структур для спільної боротьби проти наркоманії серед підлітків. На засіданні представники влади, освітяни, правоохоронці висловлювали пропозиції щодо алгоритмів боротьби з підлітковою наркоманією. Представники ж ради ділилися своїми напрацюваннями. Згідно опитування, яке провела Координаційна рада, 60% павлоградців вважають, вони недостатньо поінформовані щодо ситуації з наркоманією. Подробиці у наступному сюжеті. На порядку денному третього виїзного засідання Координаційної ради – ситуація з наркоманією в Павлограді. Проблема дитячої залежності від хімічних речовин тут актуальна, зазначають медики. Тут більше бутує така битова наркоманія. Це конопля, сигарети, які сьогодні курять. Це сьогодні амфетаміни, які роблять частні лабораторії підпольні. Це сьогодні спайси, це сьогодні солі, це сьогодні нацвай, який там і з'являється і так далі. Тому подобне. Тобто все одно, так чи інакше, наркобізнес взагалі не дрібне. Найголовніше зараз, кажуть представники Координаційної ради, об'єднати зусилля освітян, медиків, правоохоронців та місцевої влади у боротьбі з наркотиками на Дніпропетровщині. У Павлограді поки працюють незлагоджено. Освітян обмежує те, що вони без дозволу батьків не мають права проводити роз'яснювальні роботи у школах. Цим займається ювенальна поліція. Проте консолідація вчителів та правоохоронців слабка. Відповідний і результат. Павлоградська поліція працює самостійно. Моніториться ситуація сім'ї, які зловживають наркотичними речовинами, є і в них діти, приймаються заходи щодо відношення батьків, щоб діти не бачили наркоманію особи в домі. Якщо виявляється дитина в наркотичному сп'янінні, вона доставляється до наркодиспансера, де проводиться свідоцтво, а в подальшому вже приймаються заходи відповідного характеру. За словами керівника Координаційної ради, мета одна – перемогти наркоманію у Дніпропетровській області. А це можна зробити, зазначає Михайло Кошляк, ще й даючи згубним звичкам дітей альтернативу. Для дітвори треба предоставляти якусь альтернативу. Це не класні уроки, не класні заняття. Це може бути як спорт, як музика, як танці, як рисування.
Любое, що може заінтересувати ребенка після школи. Погоджуються з цим і місцева влада. У Павлоградському районі працює низка позашкільних навчальних закладів. Зокрема, у трьох мистецьких школах Павлограда займається 1000 дітей, а це майже п'ята частина неповнолітніх. Чим краще будуть зайняті школярі, тим більше буде шансів побороти наркоманію, пояснює голова Павлоградської райради. У кожній школі створені свої шкільні ради, які продуцюють саме активність молоді в напрямку реалізації тих чи інших проєктів, екологія, дозвілля і таке інше. Тому що одним з важливих основних завдань в протидії наркоманії є саме наповнити дозвілля молодої людини цікавими заходами, захопленням. На виїзному засіданні в Павлограді Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх проінструктувала кожен структурний підрозділ та розробила алгоритм дій у випадку виявлення дитини в наркотичному сп'янінні. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Найскладніші операції руками провідних закордонних лікарів. Безкоштовно 5 днів у Дніпрі американські хірурги оперували українську малечу з вродженими вадами кінцівок та опіковими травмами. Паралельно іноземні медики поділилися досвідом із дніпровськими спеціалістами. Така благодійна ініціатива – частина масштабного проєкту «Лікарі об'єднуються для допомоги дітям». Як все відбувалося, знає наша Дар'я Пшенична. Американські лікарі подарували шанс на повноцінне життя 30 дітям України. Хлопчиків та дівчаток в обласній дитячій лікарні безкоштовно прооперували хірурги із США. Пацієнти – дітлахи з найтяжчими наслідками опіків та патологіями кінцівок. Кожному одночасно проводили по 3-4 операції. Ми не гналися за кількістю хворих, так як ми хотіли лімітувати кількість хворих, які приходять в лікарню. Ми вибирали тих хворих, яким слідувало проводити кілька операційних вмішательств. І тому те число, яке тут, допустим, є 30 хворих, це не відражає об'єм операційного вмішательства. 5 днів в операційних обласної дитячої лікарні працювали 9 хірургів із 6 американських штатів. Така безкоштовна місія порятунку у Дніпрі вперше. Крім лікування маленьких пацієнтів, важливий факт – взаємодія медиків і спільна робота. Лікарі із США поділилися досвідом, який стане у пригоді дніпровським спеціалістам. Було відібрано найважчі випадки, найскладніші операції були проведені, але наша команда справилась і, як ви вже помітили, що Геннадій високо відзначив професійність наших лікарів. Довша операція тривала 3,5 години. Основна маса операцій вона була скерована на вивільнення рухів дитини, яку обмежували грубі рубці. Команда лікарів оперувала дітей віком від кількох місяців до 18 років. До місії залучили хірургів, анестезіологів, медсестер. Кожен з них супроводжував маленьких пацієнтів на всіх етапах лікування. Ми отримали досвід роботи в команді, командної роботи з американськими докторами. Ми сподіваємося на подальше співпрацю і я думаю, що ця місія буде продлена на багато роки, і діти України зможуть отримати медичну допомогу. З допомогою наших колег з Америки і наші доктори отримують практичні навики і знання. До роботи пліч-опліч готувалися заздалегідь. В обласній дитячій лікарні спеціально підготували цілий поверх – операційні і палати. Робота стосовно підготовки цього проєкту була розпочата ще заздалегідь. З початку року почались перемовини. Та підготовка цього проєкту, відбір дітей, ми вибирали на базі якої клінічної лікарні будуть проводитися цей проєкт. І саме тому ми вибрали обласну дитячу лікарню, щоб усі мали можливість проводити всі операції зручно. У Дніпрі медики працюють до 18 вересня. Після кропіткої роботи в операційних побачить Дніпро не з вікон лікарні. Це був прекрасний досвід, який носив не тільки гуманітарний характер, але в тому числі і мав абсолютно чіткі і зрозумілі професіональні результати в плані обміну досвідом і приобретення нашими докторами досвіду для проведення потім впоследствии подобних операцій самостоятельно. И, естественно, очень бы хотелось надеяться продолжать это сотрудничество в будущем. Дарья Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Задля безпеки пішоходів у Дніпрі продовжують встановлювати нові зупинкові комплекси. Вони оснащені огороджувальними стовпчиками, тактильною плиткою та мають урни-відбійники. У день міста така укомплектована зупинка з'явилася на проспекті Героїв. Наразі робота кипить на житломасиві Тополя-1. До кінця року у Дніпрі зведуть ще 8 таких сучасних зупинок. Бачив їх наш В'ячеслав Куліш. Житловий масив Тополя-1, вулиця Запорізьке шосе. Там у розпалі облаштування транспортної зупинки. Підрядники заливають бетон, кладуть плитку і монтують кріплення даху. Для спеціалістів це не складно. Кожен чоловік має займатися своїм ділом. Будівельники, які працюють на об'єкті, кажуть, роблять на совість. Качество. Найголовніше – качество. А качество в будь-якій роботі нам. Реконструкції передувала підготовка. На це пішло кілька днів. Ця установка підготовлювалася 3 дні, тому що були старі бетонні основи, і дуже трудно було з ними боротися. Потім, як би, що викапується під закладною, закладається закладна по висотам, оббивається, стрілюється, заливається бетоном, бетон застиває. Планується все під плітку. На демонтаж, закладку фундаменту та благоустрій зупиночного комплексу знадобиться майже тиждень, акцентують спеціалісти. Ізначально на всіх адресах ми робимо демонтажні роботи, потім заливаємо фундаментну пліту, на яку в дальнейшому крепиться установка. Після проводяться роботи по благоустройству, крепимо сам навіс і убираємо після себе мусор. Зупинку встановлюють на прохання місцевих мешканців. При зведенні враховують і потреби маломобільних груп населення. Передбачає і плитку для людей з поганим зором, також це стовпчики, які захищають, також урні, які являються урновідбійником, тобто також захищають людей від того транспорту, який може не туди поїхати. Місцеві нові зупинці радіють. Кажуть, тепер під час очікування транспорту буде де присісти та сховатися від дощу. Тоді була розвалюха, ніде не посидіти, не сховатися. Ось, а зараз є. Я гадаю, що покраще, тому що зараз будуть дощі, є де сховатися. Дуже добре, що її встановлюють. До кінця року у Дніпрі зведуть ще 8 таких зупинок, обіцяють у мерії. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Комфортний та зручний у Кам'янському презентували новий комунальний транспорт. У міськраді кажуть, регулярно оновлюють автопарк. Зокрема, за 5 років кількість трамваїв збільшилася вдвічі, а торік придбали ще 8 автобусів. Нині вже на 100% укомплектований і парк шкільних автобусів. Останнє придбання – 3 трамваї та 5 шкільних бусів, які закупили міським коштом. Тепер щодня 700 школярів з віддалених мікрорайонів їздитимуть на навчання сучасним транспортом. Кожен автобус на 28 пасажирів, сидіння з пасками безпеки. Автобус хороший, добротний. Тут для водителя теж все клас. Думаю, дітишкам понравиться. Сидушки хороші, теплі дуже. Дополнительну печку для них зробили. Коротше, не замерзнуть. Один із напрямків нашої роботи – це розвиток та оновлення комунального автотранспорту. Це також оновлення автотранспорту, який возять наших містян за рахунок приватних перевізників. Наша мета – створити умови для наших мешканців, щоб вони їздили сучасним та комфортним транспортом. Увага, кермувальники, безкоштовні курси з контраварійного водіння. Їх організовують у Дніпрі. На спеціально облаштованому майданчику з водіями працюватимуть чемпіони України з автомобільного спорту та тренери, які підготували не одне покоління гонщиків. Шоферів вчитимуть, як убезпечитися на дорозі та оволодіти навичками водіння на слизькому шляху, бо саме в осінньо-зимовий період аварійність на дорогах зростає в рази, повідомив в прес-центрі відкритого голова обласного профсоюзу автомобілістів Михайло Тонконогий. Неділя, 19 вересня, аеродром Підгородні, вулиця Дружби 2, Слобожанське, кінець проспекту Слобожанського, початок о 12:00, реєстрація з 11:30. Власне, участь абсолютно безкоштовна, попередньої реєстрації не потрібно, просто на місці приїжджаєте, заповнюєте коротеньку анкету і приступаєте до тренування. Будемо всіх раді бачити.
18 вересня Дніпропетровська область разом з усією країною долучиться до Всесвітнього дня прибирання. У 2021 році його підтримують 180 країн та мільйони активістів по всій планеті. Організатор заходу в Україні – всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine». Міжнародна акція «World Cleanup Day» проходить щорічно в третю суботу вересня. Торік 140 тисяч українців очистили понад 2 тисячі локацій в 24 областях. Властях України та зібрали практично 770 тонн сміття. Як прибиратимуть цього року, у студії відкритого розкаже координаторка проєкту «Let's do it Ukraine» у Дніпропетровській області Катерина Сердечна. Вітаю вас, пані Катерино. Перше питання. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу організацію, чим вона займається. Мета організації – формувати культуру чистоти та разом долучатися до зменшувати негативний вплив на навколишнє середовище. Ми не тільки прибираємо, а доводимо до людей думку, що варто зменшувати слід, який залишає людина після себе в цілому. Розкажіть, чим відрізняється World Cleanup Day від взагалі інших прибирань? По-перше, масовістю заходу, бо 180 країн світу, 50 мільйонів людей, вони виходять в один і той же день, в один і той же час, ну, в залежності від території, і об'єднуються навколо однієї проблеми. Ми не тільки прибираємо засмічені місця, ми ще сортуємо, ми пояснюємо людям, як це правильно робити, і це змінює культуру споживання. Чи вперше цього року пройде у Дніпрі? Ні, ми проводили вже багато разів. І можу згадати, що в 2018 році навіть мер долучався до нашої акції. І була у нас гостя президентка Естонії. Тобто Дніпро вже має досвід в цьому. Як долучитися до прибирання? Чи потрібна попередня реєстрація? Чи можна от просто прийти? Ви можете просто вийти на вулицю і прибрати біля свого будинку. Можете це зробити самостійно або з другом чи сім'єю. Якщо ви хочете вийти і долучитися до акції десь на масову локацію, де велика кількість людей задіяна, то можна на сайті letsdoitukraine.org побачити номер телефону обласного координатора або номер телефону координатора локації і зв'язатися, дізнатися деталі. Завтра у нас відбудеться акція о 10-й годині, реєстрація почнеться о 9:30 і центральна локація у місті Дніпрі на Перемозі 6, коса грибного каналу Перемоги 6. Ми чекаємо, будемо зустрічати всіх на вході, місце зустрічі за містком. Що треба взяти із собою на прибирання? Якийсь запас у нас є, але ми дуже всіх просимо брати з собою рукавиці, хоча б одну, в іншій ви будете тримати мішок, брати з собою мішок для сміття, бажано такий плотненький, і воду для себе, і маску в умовах пандемії ми все ж таки маємо зберігати соціальну дистанцію і берегти себе. Скільки очікуєте людей цього разу на прибиранні? Якщо брати в масштабах області, то попередньо зареєструвалося близько 5 тисяч людей. На центральній локації близько 50-70, але ми з задоволенням, якщо ви бачите зараз цей ефір, ми з задоволенням раді вітати всіх, хто бажає долучитися. Тому завтра о 10-й годині запрошуємо всіх до коси грибного каналу на Перемозі 6. Приходьте трішечки раніше, щоб ви встигли зареєструватися. З 9:30 реєстрація. Ми проведемо невеличку зарядку, прослухаємо, як сортувати сміття і активно проведемо час на природі, зробимо добру справу, зробимо світ чистішим. Дуже дякую, пані Катерино, що завітала до нас. Сьогодні гостем студії була координаторка проєкту «Let's do it Ukraine» у Дніпропетровській області Катерина Сердечна. Говорили про Всесвітній день прибирання «World Cleanup Day», який пройде вже цієї суботи, 18 вересня, у Дніпрі на косі на Перемозі.
Наука розваги, нові знайомства. У Дніпрі 18 вересня відбудеться фестиваль студентства та наукових досягнень. ДНУ ФПС – це оновлений формат традиційного дня відкритих дверей. 14 факультетів університету Гончара презентують себе та свої здобутки на окремих локаціях. Майбутніх абітурієнтів та їхніх батьків чекають у ботанічному саду з 11 до 15. Факультет примат, прикладная математика, будет показывать, как программировать на C++. Будут показывать свою роборуку, с ней можно будет поздороваться, пообщаться. Физтех будет проводить Space-викторину, то бишь там будут вопросы по космической отрасли, можно будет проверить свои знания. Экономический факультет будет проводить экономическую игру со своей валютой, законами и всем остальным. 3 метри заввишки, 1,5 завширшки. Таким буде новий пам'ятний знак, що увічнить досягнення футбольного клубу «Дніпро». Його встановлять між багатоповерхівками на бульварі Кучеревського коштом міського бюджету. Це будуть 2 гранітні стели, об'єднані човном із полірованої сталі. Вдень скульптура сяєтиме на сонці, а вночі її підсвічуватимуть різнокольорові ліхтарі. Новий футбольний символ презентують дніпрянам вже навесні. На граните будут выбиты все фамилии, имена людей, которые когда-нибудь завоевывали большие кубки еще с начала Советского Союза, первый это 83-й и до 89-го года. Вплоть до массажистов и любой участник будет не забыт. Ладья, которая находится в настоящий момент на этом месте, она пока здесь будет находиться до того момента, пока мы не придем к соглашению и не найдем общий язык со всем нашим футбольным сообществом города Днепр, для того, чтобы никто не оказался в какой-то непонятной ситуации, чтобы деньги фанатов, которые были собраны, не были потрачены напрасно. Скорее всего, после реставрации мы ее перенесем на центральный вход к стадиону. На цьому я з вами прощаюся, бажаю гарного завершення робочого тижня. Ще більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети приглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим та нехай щастить!